Побиття чоловіком дружини чи моральні приниження будь-кого з членів родини досі часто вважають сміттям, яке не варто виносити з дому. Від 11 січня цього року в Україні набули чинності зміни до Кримінального кодексу, що визнають системне насильство в сім'ї злочином. Набуло таке поняття значення, як домашнє насильство, яке раніше відносилось до адміністративної відповідальності, зараз це вже є межа кримінальної відповідальності. За домашнім насильством це умисні дії члена сім'ї, пов'язані з фізичним, психологічним або емоційним насильством. В нашій державі діє закон про протидію запобігання домашньому насильству, який визначив 16 категорій людей, щодо яких можуть чинитися такі дії. Це можуть бути батьки, членів родини, брати, сестри, колишні подружжя та інші родичі. Стаття адміністративного законодавства зазначає, що якщо це діє одноразово, це є адмінвідповідальність, якщо це повторно, це є склад частини другої, тяжчий злочин, однак якщо це є системний характер цих дій, і саме закон про кримінальну відповідальність визначає, що домашнє насильство є умисне систематичне діє щодо фізичного, психологічного, емоційного. Також юрист розповідає і про різновиди насилля. Варто зазначити на цьому моменті, що фізичним насильством є саме дії, які вчиняються щодо потерпілої особи, які не містять складу злочину щодо побиття. Тобто це може бути ляпас, який не містить тілесних ушкоджень. Щодо економічного насилля, то це позбавлення права користування житлом, позбавлення права користування речами, телефон і всі ці речі, які ми говоримо, які потребує людина для звичайного життя, якщо особа їх позбавляється своєю родиною, членом своєї сім'ї, то це є економічне насилля. Один серед міфів, яким обріз цей закон, це розписки на секс. Але Павло Мельник каже, смішного, починаючи із нового року, насправді у цій темі мало. Тепер навіть законна дружина може написати заяву до правоохоронців про зґвалтування. Тож, по суті, стереотип про подружній обов'язок іде в минуле. Будь-яке насилля відтепер може обернутися кримінальним провадженням та в'язницею. Питання зґвалтування досить важка тема, і тут межа потрібно розрізняти, оскільки за старим законом вважалися умисні дії примушування до вступу в сексуальний зв'язок. Однак із новим законом і внесенням змін до частини цієї статті вважається, що дії сексуального характеру, які пов'язані з проникненням в тіло іншої особи, з використанням геніталії або без них, з використанням інших предметів і без добровільної згоди. Що цікаво, досить часто ми бачимо, що питання добровільної згоди різні особи по-різному трактують. Закон визначає чітко це питання, і згода вважається добровільною, якщо вона є результатом вільного волевиявлення особи з урахуванням супутніх обставин. Дуже важливо, кажуть юристи, що віднині дитина, яка стала свідком насильства у своїй родині, також визнається його жертвою. Зауважимо, що у зв'язку із змінами потерпілому відтепер не потрібно буде згрібати свої речі в одну сумку, для дитини в іншу, і йти шукати серед ночі якогось притулку, адже вступають у дію обмежувальні приписи. Вводиться законом також дві нові норми, які є обмежувальними заходами, що це є теж цікава річ, оскільки є поняття тимчасового обмежувального припису, який може бути винесений працівником поліції в той же самий день, коли насилля відбувається з метою запобігти продовженню насилля щодо жінки або чоловіка. І такий припис виноситься письмово, вручається кривднику, вручається так само потерпілій особі. Він діє до 10 днів. Таким приписом забороняється проживати в місті з потерпілою особою, забороняється листування, дзвінки, там навіть до місця проживання наближатися певний період часу. Цей припис може бути продовжений дальшому судом від 10 днів до 6 місяців. У кримінальному провадженні судом дія цього припису може бути продовжена на тривалий період. Порушення цього документу також тягне за собою відповідальність від адміністративної і до криміналу. Насправді, насильство над жінками – світова проблема. В Україні від нього страждає понад 1,5 мільйона людей. Але варто розуміти, що цифри в рази більші. Адже багато хто про те, що над ними знущаються, говорити не хоче або боїться. Він кожен день скандали робить, він голий ходить по квартирі. Це, вбійство буде, лізе до мене, розумієте, стекла будуть, ведь його в дурдом треба закривати, реально, з ним не можеш жити. Де він знаходиться? Там, в кухні. Ну, з вашої сторони звучали погрози в сторону сестри, матері. Він концерти спеціально.
реально робить. Він неадекватна людина, я вам чесно говорю. Лише 10% з мільйона жінок, які піддаються насильству, наважуються про це розповідати. За статистикою, щорічно через насильство в сім'ї гинуть понад 600 жінок. Кожну хвилину від дій кривдників страждають 3 жінки. Психологи кажуть, насильники, як правило, мають 2 обличчя. На роботі це цілком позитивна, адекватна людина, а вдома – садист і деспот. Ну, агресія є у нас у всіх, да? Друге діло, в якій формі ми її проявляємо. И вот эти формы, которые для человека доступны, которые считаются нормальными, это как раз формирует воспитание. И основа этих эмоциональных поведенческих паттернов закладывается в детстве, конечно. То есть в основном это те мальчики, которые видели такое же насилие в семье, либо в чьих семьях это одобрялось, говорилось, что ну, не беда, нормально, сама женщина виновата, да? Или вот в таком плане. И, конечно, когда мы вырастаем, мы всегда можем что-то с этим сделать. Но если человеку удобно так жить, то он не заинтересован в том, чтобы что-то менять. Якщо діти були свідками того, як батько б'є матір, велика ймовірність, що вони наслідуватимуть модель поведінки у дорослому житті. І так само будуть гамселити своїх дружин та дітей. І виростуть справжніми злочинцями. Когда происходит эта психотравма у ребенка, формируется как бы в подсознании такого два образа. Образ жертвы и образ насильника. И когда мы живем неосознанно, когда мы живем на автомате, действуем быстро в стрессовых ситуациях, то в основном это действия автоматически из тех знакомых моделей поведения, которые уже заложены. И у ребенка, который был такой опыт, либо он наблюдал такой опыт агрессии, насилия, то ему свойственно реагировать либо в состоянии жертвы, либо в состоянии насилия. За даними міжнародних досліджень, кількість дітей, які щодня потерпають від насильства в сім'ї, перевищує 10 мільйонів. Щоденно в Україні фіксують близько 350 таких випадків. Варто додати, що близько 60% жінок страждають від домашнього насильства на постійній основі, замикаються в собі і своїми проблемами та тягарами, і не знають, що ж робити далі. Чого мама побита? Я питаю, чому побита? Я не питаю, хто робить, я питаю, чому побити. Відвічай. Я відвічаю, я такого не роблю. Психологи кажуть, мовчати або змиритися з наругою ні в якому разі не можна. Важно самой женщине понять, что тут нет стыда в том, что подставить свои границы и говорить, что со мной так нельзя. В том, чтобы уметь обратиться за помощью. И прежде всего, у нас, ну, действительно, кто ищет, тут есть помощь. Конечно, это требует какого-то мужества, но прежде всего это требует для женщины понимания того, что со мной так нельзя. И умение говорить об этом соседям обязательно, в первую очередь, чтобы об этом кто-то знал. Пускай это будут родственники, соседи, знакомые. Обязательно говорить, что это уже было, что это не первый акт и может повториться. И знаете, есть такая поговорка, что что случилось однажды, может не повториться. Но что случилось дважды, обязательно повторится третий раз. Окремої уваги в цій темі потребують діти. Саме вони у кожній другій родині в Україні стають жертвами психологічного насильства, а в кожній третій – фізичного. Про це свідчать дані Ради Європи. На жаль, дітей у суспільстві вважають власністю батьків, забуваючи про те, що це насправді особистість. Если это даже без физического воздействия, а просто постоянное оскорбление, постоянное унижение, то это наносит непоправимый вред ребенку, потому что формируется его личность, и личность формируется уже ущербно, с какой-то слишком заниженной самооценкой, да, с пониманием того, что меня можно унижать, со мной можно так обращаться. За психологічною підтримкою в Україні можна звертатися за коротким номером національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства 116-123 з мобільного телефону безкоштовно. Там вас вислухають, допоможуть та підтримають. Дзвінки приймають цілодобово, анонімно та конфіденційно. Консультанти завжди можуть надати інформацію, у які структури необхідно звернутися. Вони не дають порад, але дають інформацію про те, як можна вирішити складну життєву ситуацію. Наостанок варто пам'ятати, що вислів «кого люблю, того і б'ю» в українських сім'ях давно має перестати бути нормою.